Сучасний 4-поверховий будинок «Золочаскул». У ньому всі умови для 6 груп дитячого садка і 8 навчальних кабінетів для учнів початкових класів. Сам міністр освіти, який приїхав на відкриття, каже, з вікна класу Золочевської школи можна побачити мало не всю Україну. Багатьох, більше 20 тисяч шкіл в Україні. По місцю розташування вона саме красива, тому що на півострові із кожного вікна видно Дніпровську далечінь, видно Славутич і всю красу України. Вивчення англійської мови, інформатики та природознавства в школі починається уже з перших днів навчання, розповідають вчителі. Дошкільний заклад працюватиме за програмою особистісного зростання, раннього виявлення та розвитку індивідуальних здібностей у дітей. В онлайн-режимі викладатись уроки «Альфа.нет». Будуть у нас вже з першого класу проект, який один учень, один комп'ютер. У кожного учня буде нетбук, і вчитель зможе працювати з усім класом, виходячи якби на кожного учня окремо і не відволікаючи увагу всіх остальних учнів. При створенні школи були враховані всі необхідні аспекти комфорту дітей, розповідають фахівці. Це і курсування шкільного автобусу, який буде забирати учнів з Києва і найближчих населених пунктів, і правильне збалансоване харчування, розроблене дієтологом. Міносвіти переконані, подібні заклади повинні відкриватися по всій Україні. Вивчення іноземної мови передбачається з першого класу. Передбачається абсолютно новий підхід до природознавства, до математичних дисциплін, до того, що інформатика буде викладатися, починаючи з другого класу, що однакові підходи до дітей, які навчаються в усіх школах різною мовою викладання, однакові базові стандарти. І саме головне, всі початкові знання подаються у вигляді пізнавальної цікавої гри. Педагоги «Золочаскул» обіцяють, їх вихованці стануть гідними громадянами України. Вони добре знатимуть культуру свого народу, цінності і традиції. А ділитися знаннями з дітьми педагоги почнуть уже з 1 вересня. Саме тоді школа і запрацює наповну.